Погода знову випробовує запоріжців на міцність. Через сильну ожеледь виросла травматичність. Докладніше в сюжеті. Непередбачувані погодні умови знову стали причиною травм у Запоріжжі. Люди стали частіше отримувати забиття, стверджують працівники швидкої. Ну, сьогодні дуже сильно помітна різниця. Практично кожен третій-четвертий визов – це з травмами на вулиці. Ноги, руки люди ламають. Много, дуже багато. Травми – це наші профільні визови, тому ми перші, хто з ними сталкивається. Буквально за прошедші сутки, коли ми відмітили ухудшення погодних умов, у нас зросла нагрузка по травмам на 10%. За минувшие сутки мы выезжали на травмы 106 раз. То есть мы получили рост порядка 10%. В основном травмы легкой степени тяжести и средней степени тяжести. Как таковых тяжелых травм не было. Отже, існує реальна вірогідність сильно вдаритись через ожеледь. Лікарі вкотре нагадують правила безпеки. Одягайтеся тепліше, не тримайте руки у кишенях та будьте уважними на слизьких дорогах.